Сегодня в супермаркете Фора я купил торт. Торт от фирмы БКК. Девиз «Счастье есть». Отлично. Счастье есть. Так, торт называется грильяжный. 450 грамм. Сделано в Украине. Состав. Состав непонятный. Так, надо разрезать. А мы разрезаем. Читаем состав. Так, состав. Цукор. Ядро горіхово-лобського. Офигеть. Сире подрібнене 13%. Глазур кондитерська. Цукор, жир рослинний. Повністю гідрогенізований. Жир рослинний. Какао-порошок. Емульгатори. Ароматизатори. Чорний шоколад, ваніль. Молоко згущене з цукром варене, молоко знежирене, сировина молочна, вершки, суміш стабілізуюча. Є 407, є 471. Цукор молочний, масло вершкове, грильяж подрібнений. В общем, состав серйозний, вода питна даже єсть. Може містити сліди горіха фундука. Ну, будемо надіятися, що не тільки сліди. Так, вітер починається. Так, ладно, відкриваємо. О, який він чорний. Та ви що? Чорна роза. Чорна роза – емблема печалі. Але це коричневая. Ветерс. Режем. Может так, да. Такой легкий торт, что даже от ножа поднимается. А, я забыл сказать, сколько он стоит. 190 гривен, да, стоит. 190 гривен, это где-то около 6,5 долларов. По нынешнему курсу. 450 грамм грильяжа. Угу. Ну так ничего такое по внешнему виду. Так, нормально? Да.